Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і сьогодні я розповім, як встановити софт для автоматичного фармапоінтів в Telegram-боті Bloom. На просторах інтернету достатньо матеріалів, де вам детально розкажуть про проект. Мої ж відео не про це. Якщо дуже коротко, Bloom – одна з найперспективніших ТГ Тапало, яка планує реалізувати біржу в Телеграмі, і визнана одним з кращих криптостартапів за думкою Binance. Хочу почати з основної відмінності даного софта від загальної маси. Скрипт з цього відео не взаємодіє з кодом Bloom від слова зовсім. Він працює на Computer Vision, тобто на аналізі зображення та виявленні на ньому об'єктів, зірки, бомби, заморозки, аналогічно тому, як це робить людина. Побачив зображення, зрозумів де зірочки, натиснув на них. Отже, софт можна назвати безпечним, але я фізично не можу нічого гарантувати, тому використовуйте на свій страх і ризик. Щодо функціоналу самого софта. Як я вже сказав вище, працює на Computer Vision, тобто тільки з зображенням, немає взаємодії з кодом чи API Bloom. Автоматичний збір зірок. З поточною нетренованою моделлю продуктивність становить близько 140 поінтів за гру на середньому обладнанні та близько 200 на потужному. Автоматичне уникнення бомб у грі, з можливістю налаштувати безпечну відстань у конфігурації. Тобто, якщо бомба занадто близько, зірка не прожметься. Якщо заморозку виявлено, вона буде натиснута першою, а тоді вже прожмуться зірочки. Можливість працювати на різних екранах. Роздільну здатність можна змінювати в конфігу. Логування кожного запуска в консоль та збереження логів у файлах. Так як скрипт працює не із запитами, а картинкою, варто пробігтись по системним вимогам, щоб даремно не витрачати ваш час. Операційна система Windows, поки працює лише на Вінді, тестувався на Windows 10. CPU або процесор, 6 плюс ядер з рекомендованою мінімальною частотою 3 ГГц. Далі, чим потужніший процесор, тим більше фармпоінтів. GPU, принаймні 512 МБ пам'яті графічного процесора і не найстаріша відеокарта, цього буде достатньо. І оперативна пам'ять 8 плюс ГБ, рекомендую 16, щоб вас вистачило на саму віртуалку, де ви будете емулювати Android, і на сам скрипт. Ну що ж, тепер переходимо до самого встановлення. Перед цим буквально пару слів про систему, на якій це буду демонструвати. Демонструє на одному зі своїх рігів, працює він на Ryzen 9 7950X, тобто це досить потужне обладнання, але звичайно не обов'язково настільки потужне. Вище згадував мінімальні вимоги і їх буде цілком достатньо. Ну що ж, так як це Python скрипт, відповідно, в першу чергу вам знадобиться сам Python. До речі, всі посилання будуть залишені в описі під відео в хронологічному порядку, в такому, як я їх згадую тут. Переходите за посиланням, у вас відкриється такий сайт, заходите в другу секцію Downloads і нажимаєте на кнопку. Все, цим самим у вас завантажиться інсталер і можна встановлювати Python. Єдине в першому вікні інсталера, якщо не помиляюсь, в першому або другому, треба прожати кнопку Add Python to Pass, щоб у вас автоматично він підтягнувся в консолі, ви вже нічого лишнього не робили. Далі ніяких флажків міняти не потрібно, просто за замовчуванням до моменту, поки він встановиться. Наразі Python тут вже встановлений, тому не зможу показати, але якщо встигну, то буквально міні-гайд зі скрінами лишу так само в описі під відео, і зможете подивитись, про що я говорю, і бути впевнені, що точно не помилитесь. Після того, як встановили Python, можете відразу перевірити, в принципі, якщо вже це робив, вводите команду Python і version, все, якщо у вас таке видається, то по-перше він у вас в пасі, тобто підтягується Python, і по-друге він у вас встановлений, все окей. З цим проблем не мало би бути, це не якийсь важкий етап. Далі вам, звичайно, потрібен буде сам код проекту. Його можна отримати в два варіанти. Перший – це простіший, якщо ви не хочете взаємодіяти з Git'ом, хоча б я не рекомендував, але є така можливість. Нажимаєте просто код і тут Download Zip. В принципі, скачається zip-архів з кодом проекту. Також zip-архів можна скачати через реліз. Заходите в релізи, заходите в останній, тобто це актуальний реліз наразі буде, і нажимаєте Source Code Zip, точно те саме буде, у вас буде zip-архів з кодом проекту. Я ж рекомендую робити це все через Git. Встановлюється він дуже просто. Качаєте звідси також переходите за посиланням, скачуєте звідси під відповідну операційну систему, в нашому випадку, так як софт на Вінді, то це має бути Windows. І там взагалі все по замовчуванню, там буде дуже багато вікон, нічого не міняєте і просто по замовчуванню все проклікуєте до моменту інсталу. І все, у вас встановлюється Git. Я буду показувати в даному відео через Git-клієнт. Далі вам треба буде авторизуватись, але там інтуїтивно зрозуміло і можна робити авторизацію через сайт, тобто просто вас кине на GitHub, ввели логін і пароль і все. Що тепер потрібно зробити? Звичайно, нам потрібно склонувати код проекту собі на пристрій. Я вже підготував папочку
назвав її репос, тобто репозиторій, вона повністю пуста. Для початку заходимо в папку. Для того, щоб зайти в папку, можна зробити отак. Якщо у вас якась папка з довшим, наприклад, шляхом або особливим, щоб довго не витрачати час, можна CD і просто скопіювали, права клавіша миші, Enter, все. Ви знаходитесь в цій папці. Тепер вам потрібно склонувати цей проект. Для цього вводимо команду git clone і тут заходимо в код, заходимо в HTTPS, ну тобто, якщо ви хочете через SSH, через ключі і вмієте з ними працювати ок, але самий простий варіант це через HTTPS клонувати. Тобто просто беремо цю лінку, копіюємо її і повертаємось в термінал, вставляємо лінку, нажимаємо Enter. Все, автоматично, до речі, створиться папка з ім'ям репозиторія, тобто буде клонуватися не в папку repos, а клонуватися в Bloom Game AI Clicker. Все, всі файли в нас склонувались, і ось у нас є репозиторій. Тепер потрібно нам, звичайно, зайти в сам репозиторій, для цього CD і назва папки /репозиторія. В нашому випадку ми нічого не міняли, тому ось така назва. Все. Це лише це просто, щоб очистити, і воно вже нам не заважав текст вище, тобто ми наразі знаходимося в самому репозиторії проекту. Тепер вам потрібно, в принципі, тут в readme є гайд по інсталяції, де він може видозмінюватися, але там дублюється все, що я тут говорю, також згадані команди. Тому максимально зручно можете копіювати і просто по всім пунктам, додатково з моїми коментарями проходитись. Тепер нам потрібно створити віртуальне середовище. Це те ж саме умовно, як ви якусь віртуалку створюєте. Для чого воно робиться? Щоб не інсталили всі залежності проекту, тобто бібліотеки різні, на рівні всього компа, а тільки на рівень репозиторії. Якщо вам ок на весь комп ставити, добре, але, наприклад, у вас буде потім в майбутньому, умовно, 10 скриптів, кожна своя версія, і почнуться конфлікти. Тому я завжди стараюся робити це в віртуальне середовище. Не всі так роблять, але я б рекомендував саме так. І, в принципі, воно нічого важкого там немає. Просто дві команди. Перше ми створюємо, а другою ми активовуємо. Тут пару секунд воно займе, це просто чекаємо, все. І далі активовуємо середовище. Після його активації у вас має бути отакий префікс when, тобто все, ми в віртуальному середовищі. Давайте знову очистимо. І тепер, звичайно, нам потрібно заінсталити всі бібліотеки. Щоб не робити це вручну, не вказувати ім'я кожної бібліотеки, вони вже всі зібрані в один файл, і для інсталяції всіх просто прописуємо таку команду. І також можна скопіювати. Нажимаємо Enter і чекаємо. Це трохи займає часу, але не має зайняти дуже багато. В принципі, заінсталюються всі бібліотеки з відповідними версіями. Все, є. І тепер можна... Якби сам скрипт готовий для запуску, але, звичайно, його треба запускати на чомусь. Для цього самим простим рішенням це запустити всередині емулятора Android Telegram, і там вже просто буде капчуритись, тобто захвачуватись зображення і аналізуватись на ньому об'єкти. Якщо ви знаєте альтернативні способи і впевнені в собі, звичайно, можете робити. Софт сам працює на захваті зображення, тому йому не принципово. Я ж буду показувати в самому простому варіанті. Рекомендую, точніше не рекомендую, особисто я використовую LD Player, там є експорт і імпорт, і він мені просто якось ближче до душі. Але, звичайно, в BlueStacks також є multi-instance, і ви там те саме можете робити. Що взагалі за multi-instance? Тобто це багатопоточний режим, де ви можете створювати скільки потрібно емуляторів і зручно тут запускатись. Хто працював з anti-detect браузерами, це щось наподобі. І в кожної інстанси це як окремий пристрій, звичайно, в нього ніякі дані між собою не зв'язані. Давайте створимо зразу на відео емулятор, щоб я показав, які налаштування. Android нам взагалі не принципово, тут можемо нічого не міняти. Все, створили. Тепер заходимо зразу в сеттінги і переключаємось в горизонтальну, точніше вертикальну орієнтацію, тобто це телефон, і раджу ставити ось таке розширення, тому що у вас будуть видні всі кнопки і не буде сильно перевантажуватися система, нам цього буде з головою достатньо. Тут можуть бути проблеми на деяких розмірах екранів. Тобто експериментуйте, головне, щоб було видно всі кнопки, тобто play і play gain. Я завжди запускаю на самого хоста, тобто де сам скрипт буде ранитись, це 1920 на 1080, тобто HD, а в самому емуляторі це телефон 900 на 1600. CP і УЗУ нам вистачить, ми суто запускаємо Telegram-бота, нам вистачить рекомендовані налаштування, в моєму випадку це 4 ядра і 4 ГБ УЗУ. Нажимаємо зберігаємо і, в принципі, можна запустити.
Я тут зараз не буду входити в Telegram, я вже запущу підготовлений інстанс, просто хочу показати, які подальші кроки у вас мають бути. Чекаємо, поки він провантажиться. Перший раз запуск може трохи довше зайняти. Все є, зайшли. Тут відразу заходите в Google Play, тобто в Play Market, входите в аккаунт і качаєте Telegram. Все. Я зараз цього робити не буду, тобто це не щось зв'язане з софтом. Ваше завдання, щоб у вас був готовий Telegram, на якому ви збираєтесь запускати софт. Я вже підготував собі аккаунт. Тобто, що тут зроблено? Залогінився в Play Market, завантажив Telegram, війшов в Telegram і підготував аккаунт, з якого я планую запускати софт. В принципі, заходимо відразу в Telegram. І ось наш аккаунт, суто під Bloom, тут вже є чат з Bloom. Можна зайти в нього і через нього відразу запустити сам Bloom. Нажимаємо Launch і є, Bloom запущений. Тепер дивіться, робимо на весь екран, не через F11, тобто, як бачите, ми не в повноекранному режимі, а просто розтягнули на весь екран. Це робиться для того, щоб правильно конвертувалися координати. І самим простим варіантом це просто на весь екран і все. Тобто, от в такому вигляді у вас має бути запущений емулятор Android з Telegram. По-перше, видна кнопка Play, масштаб, як бачите, ОК, тобто нічого прокручувати не потрібно, все видно на екрані без прокрутки. І Play і Play Again також видні. Тут Play Again я не буду зараз показувати, але там також кнопка завжди доступна без всяких прокруток на екрані. І тепер ми, звичайно, можемо переходити до запуску самого скрипта. Перший запуск, він згенерує тільки основні файли і швидше всього крашнеться, тому що, дуже мало рівень, якщо у вас співпадуть настройки класно, він піде, якщо ні, то просто згенерувалися основні файли і написали, що немає вікна, з якого ми будемо захвачувати зображення з назвою Bloom. Відповідно, це правда, тому що у нас вікно називається Bloom 2 Dev. І в принципі, що нам потрібно зробити? Раз, це ви повинні подивитись на свої розширення екрану. Для цього на робочому столі Display Settings, тобто або параметри екрану, і заходите, перше, що ви перевіряєте, чи у вас не включене масштабування, тобто стоїть 100%, і друге, це який у вас Display Resolution наразі. Тобто він не обов'язково має співпадати з вашим екраном, який у вас саме тут поставлений. Все, ми на це подивились, тепер заходимо в наш проект. Нагадую, це наш проект, файли вже додаткові згенеровані після першого запуску. Заходимо в папочку Files, заходимо в config.yml, і тут першим ділом у нас, звичайно, тут не 2К, а HD, тобто 1920 на 1080. Все, змінили, зберегли Ctrl-S або на дискетку. Я Notepad++ користуюся, так само через блокнот можна відкрити, не принципово. Далі в нас потрібно вказати вікно, в якому буде саме зображення з Telegram, де в нас буде запущений Telegram-бот, і з ним можна взаємодіяти. В нашому випадку, це, як я вже показував, назва інстанса Bloom 2 Dev. Якщо у вас інше, то, звичайно, вказуєте свою. Все, також зберігаємо. І третій параметр – це вказується безпечна відстань до бомби. Скільки зірочок буде, як мінімум, мінімальна відстань, при якій прожметься зірочка. Тобто 2 це означає, якщо бомба не ближче, чим... Точніше, якщо бомба ближче, чим 2 зірочки. Якщо зірочка ближче до бомби ближче, ніж 2 відстані самих зірочок, то, в принципі, вона не прожметься. Якщо далі, то, звичайно, нажметься. Це, щоб випадково не пересікатися, не нажимати на бомбу. Відповідно, самі бомби без зірочок, вони не будуть нажиматись, ми клікаємо тільки на зірочки. Це все на Computer Vision, тобто на аналізі об'єктів на зображенні. В принципі, поставимо 2, я зазвичай з значенням 2 запускаю. Зберегли. І тепер ми повністю готові до запуску. Тут нічого релоудити не треба, бо скрипт і так зупинений, тобто він при наступному запуску підтягне новий наш конфіг. Головне, щоб ви зберегли конфігурацію, тобто щоб вона була збережена, проконтролюйте це. І можна запускати. Давайте я перенесу так, щоб у нас все було. Забув сказати, перед запуском має бути на весь екран відкритий сам Telegram з Bloom. Тобто, по-перше, він має бути клікабельний, зараз не буду стартувати. Тобто, щоб кнопки прожимались, це раз, і два, щоб нічого поверху, умовно, якихось отаких вікон ми не ставимо, бо просто об'єкт побачиться, але не клікнеться, бо в нас заважає вікно інше. В принципі, це все. Тепер тут запускаємо. Тут у вас буде час згорнути консольку. Для запуску ми прописуємо Python і назва файлу, через який запускається, це main.pu. Вам, в принципі, або табом підкажеться, або можете вручну прописати. Нажимаємо Enter.
І тут потрібно вказати, скільки в нас ігор. Тобто в нас 71 тікет, то можна вказати там, наприклад, 70. Дуже важливо, я не витрачав часу на якусь додаткову перевірку, тому якщо у вас 70 тікетів, а ви вкажете 100, то скрипт буде очікувати, наприклад, у вас закінчаться тікети, а скрипт буде очікувати, він просто не зупиниться, тому що фізично ви не зможете зіграти 100, якщо у вас 70. Тому, контролюйте, це такий момент, де вам не важко просто проконтролювати кількість тікетів і вводимо їх. В принципі, після того, як ми ввели, наприклад, 70 ігор, тільки давайте, щоб на відео нам точно ми 70 не будемо грати, веду 1 і нажимаю Enter. В нас є 5 секунд, для цього просто тикніть на всякий на LD Player, щоб ви були в фокусі, і все, я відпустив мишку, я нічого не роблю. Перед початком невелика затримка, це не дивуйтесь, це зроблено для того, щоб не було багів з кнопкою. І, в принципі, протикується. Як бачите, заморозка береться в першу чергу, потім вже беруться зірочки. І, в принципі, відповідно, самі зірочки протикуються, це ніякої взаємодії з блюмом немає. Суто на зображенні. Тобто аналізується зображення, координати об'єкта і тикається по координатам об'єкта. В принципі, давайте зіграємо одну гру, і тоді я вже зупиню. Як бачите, якщо протикнулась бомба, таке буває іноді. На жаль, не повезло мені на відео, що вона протикнулась, але нічого в загальному, середній фарм все рівно там буде, наприклад, 160. Тобто десь ми зафармили 200, десь ми зафармили там, умовно, 100, бо на бомбу випадково нажали. Ви повинні розуміти, що це софт, який аналізує зображення, і зображення тренувалося не на величезному датасеті, бо я не мав бажання сидіти 20 годин, обводити зірочки для того, щоб натренувати. Тому бувають міскліки, але з іншої сторони, міскліки це, по-перше, ви не виглядаєте як бот, бо буває, нажимаєте на бомби. І, по-друге, це аналіз зображення, звичайно, в штучний інтелект може помилитися і прожати. Давайте на всякий запустимо ще один раз, щоб продемонструвати, що все окей. Тобто, в принципі, з цього вікна також можна запускатись, просто прожметься кнопка якраз Play Again, тобто, ця, що нижня, вже не з головної сторінки, а з сторінки після закінчення гри. Це якраз про яку я згадував раніше і казав, що вона має без прокрутів бути видна, інакше не буде куди нажимати. Ось як бачите, бомби оминулись, не тикнулись і, в принципі, збираємо поінти. Просто минулий раз буває таке, що не везе, але з іншої сторони, як я вже сказав, зато виглядає більше як реальний юзер. І от тут ми, в принципі, десь приблизно під 180-190 зараз наберемо. Все. І, звичайно, далі ми не граємо, бо вказували тільки одну гру. Тут є логи, це більше для того, щоб або я вам допомагав, або ви можете контролювати там рівня дебаг, рівня інформація. Словом, в загальному тут інформація по тому, як ми минаємо бомби, і просто по скільки ігор зіграно. І все. І наразі так можна використовувати софт, він рестартне гру, тобто якщо ви вкажете більше 2, то, звичайно, ви дограли, тут прожметься кнопка Play і запуститься наступна гра до того моменту, поки не закінчаться всі. І, в принципі, на даному етапі про софт я розповів все, тобто як його запускати. Більше вам нічого не потрібно знати. Якщо будуть якісь запитання, то звертайтеся в наш чат, не особисті повідомлення мені, а в наш чат, бо, можливо, комусь також ваша проблема в когось буде. Посилання буде в описі, так само посилання на мій канал. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, сподіваюсь, що все вийде. Зможете нарешті повитрачати тікети, в кого є. Так, все, всім тоді, па-па.